Продовжуємо випуск. Саморобний пристрій підірвали цієї ночі у Харкові. Постраждав 30-річний чоловік. Його з осколковими пораненнями доправили до лікарні. Як повідомили у поліції, на Жасминовому бульварі біля житлової багатоповерхівки невідомий жбурнув вибуховий предмет. Зломисника затримали. Ним виявився 33-річний уродженець Луганської області. Про причини поки що не повідомляють. Справу кваліфікували за статтею «Хуліганство».